Thank you.
Привіт, Любі. Швиденько запишу вам мої прогреси, аби випустити сьогодні влог, тому що якщо я цього не зроблю, то всі мої зйомки новорічні будуть вже нікому не актуальні. Я зв'язала собі от таку маніжку, якщо буде точно Тарасонек від Petite Knit. Ви знаєте, що я купувала її описи, вже в'язала моїй мамі таку маніжку з іншої пряжі. Отак вона виглядає позаду, тут ще є нитка. Взагалі, якщо ви бачите людину, в якої є нитка звідкись, то значить це своя людина. Обожнюю, дуже класно вийшло, дуже мені подобається. Я поєднала вовну з такою імітацією твіду. Крапельки кольорові, вони дуже так легесенько прикріплені, але після прання вони так закріпилися, що тепер їх не видерти. Тобто, якщо бачите таку пряжу, то не лякайтесь. Повинна вона закріпитися після прання. Тут я додала одну нитку мохеру. Отакий мохер. Називається Kid Mohair Classic Yarn. Купувала в офлайн-магазині, але в інтернеті не знайшла. На жаль, тому що це дуже класний мохер. Дуже мені подобається. Ну, просто ідеальний. От я не знаю, які повинні бути критерії у мохеру. Це ідеальний мохер. Він трохи розбавив жовтизну цієї пряжі з імітацією твіду. Мені не подобається оцей край, як ви бачите. Але треба зазначити, що я попрала руками швиденько цей нек і викрутила в полотенці дуже так, скажімо, суворо. Тож я думаю, що при наступному пранні я просто нормально поперу його і заблокую, і буде все класно. Тому що, ну, поки що так. От, що маю сказати, тут я не додавала мохер. Як бачите, трошки колір відрізняється, але це вам видно на камері, а взагалі це непомітно в житті, тому що тут зараз таке освітлення, але у житті це непомітно взагалі від слова. Чому? Тому що мохер мене трохи скобоче, трохи кусає, а я це не терплю. Якщо мені некомфортно в одязі, то я не буду це носити, тому я зробила таке вольове рішення. В принципі, мені дуже подобається. Тут схрещена резинка. Тут я робила звичайну резинку, а саме на горлі зробила схрещено, тому що вона мені не дуже подобається візуально, але маючи досвід в'язання маминої маніжки, яку, скоріш за все, придеться перев'язувати саме цю частину, тому що вона потім розтяглася. От, а цю маніжку я вже вдягла кілька разів, як бачите, вона на місці. Тут петлі набрані так, як вказано в описі, але саме цього ефекту такої фіксації можна досягнути схрещеною резинкою, і не дарма Petite Knit саме її задумала тут. Дуже задоволена, вона реально дуже легенька, її зараз повитягую нитки сережками. От, отак вона виглядає. Якщо її скласти, то вона дуже маленька, бачите. Тобто вона, її можна кинути в сумку. В принципі, ще зв'язала шкарпетки, які нікому не покажу, бо вони дуже страшні. Я їх показала тільки в інстаграмі, куди вас запрошую, але, будь ласка, напишіть мені повідомлення, що ви саме з Ютубу. Це закритий акаунт. Десь тут я залишу моє ім'я. Саме у інстаграмі. Тож, і шукаючи цей мохер, я заїхала в офлайн-магазин. Не було там, звісно, цього мохеру. Натрапила на розпродаж. Це Шахінмайер Регія або Реджія. Напевно, правильно було б Реджія, але всі називають Регія, то хай буде Регія. Отака етикетка, номер тут 7509. Не дуже мені подобається колір, але замість 9 франків вона, це 100-грамовий моточок був, замість 9 франків вона мені коштувала 3 франки. Тобто це був розпродаж, останні бунтики. І я подумала, чому не спробувати таку всім відому пряжу. Отакі в мене вийшли прості шкарпетки. Тут п'ятка французька, але навіть не укріплена, як бачите. Тому що був такий вечір, я вирішила, що мені треба щось зв'язати, і я швиденько їх зв'язала. Ну, не за один вечір, але доволі швидко. Тут зробила таку резинку. Це не резинка, це просто удвічі складене полотно і потім підхоплене зі зворотньої сторони. В принципі, ця пряжа така неоднозначна. Я від неї очікувала більше. Я шукала Шахенмайер, яку мені подарувала Наталія з каналу Капучета Роса. Він, на жаль, тут не продається. Є тільки в інтернеті, я потім куплю. Але це зовсім інша пряжа. Тобто Регія, вона непогана. Більше того, вона хороша. Скажімо так, 7 з 10. Отак. Якщо її купувати по 3 франки, то, в принципі, може бути. А якщо по 9, то трохи занадто, мені здається. Але тут ціни в офлайн-магазинах набагато вищі за рахунок
податків, оренди і так далі. Тому така історія. Ці шкарпетки для моєї мами, тому що я їй подарувала пару, одну пару, про яку розповідала в попередньому відео, і вона їх тримає, грубо кажучи, в серванті, тому що це ж дитина зробила. І я їй вирішила нав'язати ще трохи шкарпеток, аби їй було не так страшно їх носити. Згодом я таки поїхала в офлайн-магазин, де купувала той мохер, бо мені треба було докупити бунтик. Купила отакий моточок Лана Гросса. Теж не знаю, чи потрібен вам номер 1751. Це поки що наразі найкраща шкарпеткова пряжа, яку я пробувала. Отак лягає малюнок. Дуже мені подобається. Просто, ну, от чесно. Це щось космічне. Не можу вам ще дати відгук саме, як вони носитимуться, але в'яжеться, по-перше, дуже легко, дуже приємна пряжа, лягає абсолютно рівно. Колір чудовий. Просто я в захваті від цієї пряжі, чесно кажучи. Боюся, що зараз поїду і скуплю весь магазин. От коштувала вона теж не дешево, але знову ж таки, це офлайн-магазин. І теж мені здається 10 гривень, я не пам'ятаю точно. От, тож це ті шкарпетки я вам покажу вже в наступному влозі або в інстаграмі, якщо ви підпишетесь і напишете мені повідомлення, аби я вас додала. Цю пряжу я дарувала Наталі з Капучета Роса, але я її не пробувала до цього, тобто вона мені просто сподобалась за кольорами, я їй сказала, що це кольори зимнього, осіннього кому, і тому купила. Але в тому ж магазині, де я купувала мохер і попередню пряжу, яку вам показувала, там був і оцей бунтик цієї ж марки, але іншого кольору, і мене цей кольор заповнив. Мені здається, що тут кольори – це основне. Я не знаю, Наталя каже, що дуже класно носиться, що хороша пряжа. Пробую. Взагалі, в мене була ідея, типу, зробити якусь светер інтарсію, фрістайл, мене це дуже зараз цікавить, але зрештою я вирішила, що я об'єднаю оці дві, тобто мохер і оцю кольорову пряжу, і зроблю собі шапку, таку, як я в'язала і показувала вам у попередньому влозі. Оцю шапку я в'язала кілька тижнів тому. Зараз її активно ношу і активно обожнюю, тому що вона ідеальна. Вона з бебі альпаки, не знаю, чи вам видно, наскільки вона пухнаста. Сподіваюсь, що видно. От, це такий тубус довгий, і це подвійна шапка, як ви бачите. Тобто я хочу зв'язати щось схоже, можливо, з іншою маківкою, можливо, ні, побачу по ходу. Дуже мені подобається саме ця модель, і буде в мене отака, або мені, або комусь подарую, буде отака шапка з оцих, цього поєднання. В принципі, це все по апдейтам, нічого мені більше вам розповісти. Наступним проєктом буде, не знаю який, тому що я, чесно кажучи, не маю навіть зараз часу розібратися з своїми планами і взагалі з в'язанням. Тож бажаю вам відсвяткувати Різдво з вашими родинами, якщо це можливо, або з близькими вам людьми. Бажаю нам усім мирного неба. Бажаю, аби у кожного було достатньо коштів, аби донатити. І не забуваємо, що маленькі донати – це теж донати. Дякую вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Побачимося в наступному відео. Yeah.